В Закарпатській обласній бібліотеці для дітей та юнацтва збирають старі книги, зокрема написані російською мовою. Зараз всі бібліотеки списували непотрібні книги, старі, і також люди з початку війни вирішили позбутися російської літератури, тому ми вирішили зібрати книги і здати їх на макулатуру, за ці кошти придбати нові книги. Збір триває вже більше тижня. Ужгородці та гості міста активно долучаються до акції. За виручені кошти придбають сучасну літературу. Українську, зарубіжну. Зараз дуже багато перекладів, дуже крутих наших українських письменників займаються перекладами світової літератури. І хочеться поповнювати фонди новими, тому що в нас є читачі, які перечитали все. Вони приходять і кажуть, дайте ще щось, як їм дати, якщо, наприклад, немає. Вони дарують щось із свого, тому що вони і купляють. І дуже приємно, коли читачі в нас читають, купляють і дещо від себе ділять нам у фонди. Закарпатська обласна бібліотека для дітей та юнацтва забезпечує школярів та молодь літературою. Дивлячись на події, останні події, які відбуваються в Україні, це страшна війна, жорстока війна, несправедлива війна. І, відповідно, ми хочемо, щоб наша молодь, наші дітки читали українське, найкраще, сучасне, розумне, яке вчить доброму, позитивному і відкидає все негативне. Прийти здати книги бажаючі можуть у будні дні з 8 по 17 годину, а також у неділю з 10 по 16. Якщо літератури багато, працівники бібліотеки можуть приїхати і забрати книги самі.